щоб ви могли і щось взяти для інформації, для розуму, і, як то кажуть, для душі могли трішки зігрітися. Отже, є в нас тут гарячий хлопець, Одіссей, Україна за ЄС і взагалі Україна найкраща. Вітаємо, Одіссей, який приплив у нас тут на повстанську сцену. Слава Україні! Слава Україні! І слава Україні! Добре, давайте згадаємо, чому ми вийшли на Майдан, що стало причиною. Давайте! Львів зі мною! Київ зі мною! Україна зі мною! Поїхали! Франківськ всі, Тернопіль, Ужгород всі! Нас чекає Європа, нас чекає прогрес! Крикнем разом! Україна за ЄС! Країна для народу! Країна для нас! Україна за Європу! Крикнемо ще раз! Нас чекає Європа, нас чекає прогрес! Крикнем разом! Україна за ЄС! Країна для народу! Країна для нас! Україна за Європу! Крикнемо ще раз! Не мовчить Україна, бо ми сильна нація, і ми знаємо, нам потрібна євроінтеграція. Це наш вибір, і годі нам мовчати. Старайтесь, діти та дорослі, хлопці та дівчата. Ми зустрінемось на Євромайдані. Весь світ нас побачить на великому екрані. Нас нічого не зупинить, навіть погода. Ми заслужили Європу, це наша нагорода. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Україна для народу, країна для нас. Україна за Європу, крикнемо ще раз. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Україна для народу, країна для нас. Україна за Європу, крикнемо ще раз. На Євромайдані всі мої друзі, ми всі разом повинні жити в Євросоюзі. Зараз в нас є шанс і є бажання, бути в Європі зараз наше основне завдання. Наше місце в Європі, ми там повинні жити. Україна може там бути, ми можемо це зробити. Для цього не потрібно, це віднеславши руки. В Європі мають жити наші діти і наші внуки. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Україна для народу, країна для нас. Україна за Європу, крикнемо ще раз. Нас чекає Європа, нас чекає прогрес. Крикнем разом, Україна за ЄС! Україна для народу, країна для нас, Україна за Європу, крикнемо ще раз. Слава Україні! Україна за ЄС! Україна за Європу!